повернути здоров'я. В Івано-Франківську проведуть тренінг для людей з первинним імунодефіцитом. Мова не про ВІЛ-інфекцію. Це порушення в імунній системі людського організму, пояснюють лікарі, пов'язане із генетичним дефектом. Ініціювали такий захід самі пацієнти та їхні батьки, аби спонукати медиків та хворих спільно шукати способи боротьби із недугою. В людей пересічних і навіть багатьох лікарів інших спеціальностей даний діагноз сприймається як ВІЛ-інфекція або СНІД. Однак це зовсім інше захворювання, тоді, коли діти не мають імунітету, вони народжуються без імунітету, в зв'язку з тим, що в них відбуваються мутації на генному рівні, і дана дитина народжується з тим, що вона не може протистояти будь-якому захворюванню інфекційному, чи вірусному, чи грибковому, чи бактеріальному. Якщо така дитина не отримує належне лікування, вона може померти у ранньому віці, застерігають медики. Однак заспокоюють, імунодефіцит не вирок. Це захворювання виліковне, і медицина має цьому не один доказ. Саме на боротьбу із хворобою спрямований тренінг, наголошують лікарі. Починати вирішили із моральної підтримки пацієнтів. З ними буде працювати психолог, який повинен допомогти їм справитися з думкою про даний діагноз. Окрім того, ми вирішили об'єднати дітей з первинними імунодефіцитами і дорослих, щоб діти бачили надію, що вони можуть далі продовжувати повноцінне життя, отримуючи адекватну терапію. На даному тренінгу ми хочемо провести майстер-клас, де будуть виготовлятися вироби ручної роботи з фетру. Це не лише арт-терапія, а й можливість об'єднати людей з імунодефіцитом в Україні. Організатори тренінгу обіцяють розіслати творчі роботи учасників майстер-класу по інших областях, аби підтримати тих, хто стикнувся з такою ж проблемою. Наразі медики готують пробний тренінг, проведуть його цих вихідних на кафедрі дитячих хвороб обласної дитячої клінічної лікарні. Ірина Головенко, Андрій Бойко. Новини на Вежі.